Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Сім одиниць техніки сьогодні ліквідовували наслідки вчорашньої негоди у селі Щепанів Козівського району. У жителів селища міського типу Козова затопило городи. У водія автомобіля «Опель», який потрапив в аварію біля села Рукомиш Бучацького району, переломи обох рук. 150 дітей з Донецької області, які святкували Великдень на Тернопільщині, сьогодні їдуть додому. Сім одиниць техніки сьогодні ліквідовували наслідки вчорашньої негоди у селі Щепанів Козівського району. Там вода затопила городи, подвір'я, хати. Град понищив плодові дерева. Через затоплення хлівів загинула худоба. У селі, де вчора вирувала негода, побувала наш кореспондент Марта Журавель. Так вчора виглядало село Щепанів близько 17-ї години. Михайло Папіш показує своє подвір'я, де зараз болото. Вода потрапила й до хати. Де сюди? Во-во-во-во-во! Що в нову? Я сам не бачу, я сюди скорую, не зупину. А жінка вчора сказала мені, як ти був в хаті, то віта, ще води такої не було. Навіть плакала, бо ремонт, купу грошей. У сільського голови Петра Партути вода затопила подвір'я, город і сад. Потрапила й до льоху. Що тут говорить? 1,90 має достеля. Це дай тільки 40 сантиметрів. Лишилося скільки? 10 сантиметрів. Що, переборик сяв на мулі. Бить. Садовина. Що було, діти, що його прибило? Нема. Втечі не знаю, що пішло, бо ну, десяток 20-25 пішло, то точно. То все град. То все град. То він вже розтопився. Були такі, як ягоди морилі. А скоріше падуть таке, як алича. Йдемо далі по селу. Майже на кожному подвір'ї працюють люди. Затопило. Курей гусей нема. Бараболічому в нагороді всі поплили. Ото в річку пішло. І на свиня має ноги до гори. Машину треба рихтувати, бо затекла солярку затекла вода. Воно в тілому машині червоні. Мусить ще не рихтувати. Дають якусь поміч. У хліві Мирослава Губіцької втопилися поросята. Двоє вішівенці, що поросят. Від двох років. Бо одна льоха і тут друга льоха. Їм по два тижні. Там вилило все. Вода затопила подвір'я сім'ї Малярчуків. На перший раз тяжко казати. Я ще вчора, коли це все бачив, то я не знаю, мені слів не вистачає. Вже ти так, так обично, як подивився, я не знаю, що. Ну, які збитки, навіть не знаю, що. Ну, ще такого не, такого не пам'ятаю. Ну, техніки, ну, машина накрилась, ну електробур, дві зварки, три болгарки, смісіль, мішалки, не знаю, бо хлопці-строїтелі все робимо. Такого не бачив. За словами сільського голови Петра Партути, наслідки негоди ліквідовують за допомогою 7 одиниць техніки. Це трактори місцевих жителів, ескаватор і телескопічний навантажувач місцевого фермера. Завтра підраховуватимуть збитки всього села, розповів сільський голова Петро Партута. Буде підраховувати, то треба збирати ще людей, комісію. Туди підрахуємо. Будемо складати акти, а що? Якийсь збит. Районна комісія з надзвичайних ситуацій зараз встановлює збитки, яких завдала негода в Козівському районі, повідомив телефоном голова Козівської районної адміністрації Василь Вітровий.
Найбільше до негоди вирвало і найбільше до наслідки неї – це Ценів, Щепанів, села, Бешки, Конюхи і Потік. Негода зробила дуже багато біди, понищила підсобних господарствах, посіви на городах, також по таких селах, як Щепанів і Бешки, було підтоплення особистих господарств. В Щепанові є навіть, що погинула худоба, свині. І також велика проблема є в цьому, що під'їзні шляхи і дороги районного значення також були перекриті, оскільки було великі потоки каменів, мулу. В селах проводяться, працюють комісії обстеження щодо визначення збитків в особистих господарствах. І також залучена техніка в основному аграрників, які здійснюють робіток паїв в цих селах. І зараз працюємо для того, щоб розблокувати села, щоб був під'їзд. Марта Журавель, Юрій Багрій, новини. Такі наслідки негоди у селищі міського типу Козова. Жителька цього населеного пункту Марія Смик розповідає, під час зливи затопило городи їй та сусідам. Дощ падав десь до години часу, но сильний град. Що я тут вже живу 26 років, але я такого ще не бачила. Тут з даху нам злетіло на траву, все було в граді. А тут, де такий конюк йшов, тут така велика купа, я шуфлею от сюди викидала, таку велику купу. Ну і що, нам затопило, тому тут йому затопило з річки, тому сусідові, а нам затопило від того сусіда, тому що там в нього є на городі каналізація, і вона не справилася, тому що в нас ті каналізації, тут насоси не працюють, бо є насосна станція, вони не працюють, і вона не справилася, і та вода все від того сусіда в нього вище, і вона вся прийшла до нас. Ми поспілкувалися також з головою Саранчуківської об'єднаної територіальної громади, що на Бережанщині, Володимиром Петровським. Він розповів про збитки, яких завдала злива в його громаді. Найбільше постраждали села Саранчуки і Базниківка. Найбільші вогнища стихії вразили три кутки села. Це в районі станції Потутори, в Саранчуках і в селі Базниківка. В основному це є підтоплені господарства, затоплені городи. Вже багато господарств посадило городи. Багатьох загинула птиця, а так без серйозніших жертв. Підраховуємо збитки, ведемо облік господарств, які постраждали. І завтра відбудеться нарада в районі адміністрації, десь будемо підбивати підсумки і будемо думати, як людям компенсувати хоча б частково їхні збитки. А це село Жовнівка Бережанського району під час негоди. Фото надала жителька цього села Людмила Висоцька. До Підгаєцької райдержадміністрації нашим журналістам дотелефонуватися не вдалося. Негода, яка пройшла в області 28 квітня, найбільше збитків завдала в Бережанському, Козівському та Підгаєцькому районах. Було підтоплено понад 50 населених пунктів. У понад 30 селах працювали підрозділи рятувальників, розповів речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Зараз він перебуває на виїзді, тому про ситуацію в цих населених пунктах розповів телефоном. В області було підтоплено 34 домогосподарства. Зокрема, у Бережанському районі було підтоплено 13 домогосподарств. Найбільше постраждало село Шибалин, в якому було зафіксовано 11 підтоплень домогосподарств. Також Козівський район було підтоплено в загальному в районі 18 домогосподарств. Найбільше постраждало село Щепанів, в якому було зареєстровано 15 підтоплень домогосподарств. В цих населених пунктах також підтоплено приватні присадибні ділянки. Також у нас є інформація по підтопленнях в місті Підгайці домогосподарств, а також в Підгаєцькому районі село Старе місто. В селі Летячин Бережанського району потоком дощової води було пошкоджено один легковий автомобіль. За таких самих обставин пошкоджено легковий автомобіль в селі Шибалин. 28 квітня рятувальники залучалися для порізки та прибирання повалених дерев з проїжджих частин, зокрема на автодорозі між селищем Козова та селом Дибще Козівського району. Станом на 15-ту годину в усіх населених пунктах області відновили електропостачання, повідомив оперативний черговий обласного управління цивільного захисту населення Євген Ісків. 28 квітня через зливи, град і пориви вітру було знеструмлено 30 населених пунктів області, 6 населених пунктів у Збаразькому районі, 7 у Зборівському, 9 у Кременецькому, 1 у Підволочиському, 1 у Теребовлянському, 4 у Шумському і 2 у Тернопільському.
Водій автомобіля «Опель», який потрапив в дорожньо-транспортну пригоду біля села Рукомиш Бучацького району, на Великдень перевели в Тернопільську університетську лікарню. У нього переломи рук. Він при свідомості, повідомила чергова медсестра Бучацької районної лікарні Ольга Телетніцька. Четверо осіб загинули в ДТП, які трапились в Тернопільській області близько 19 години 28 квітня. О 18:40 поблизу села Бернадівка Теребовлянського району водій автомобіля не впорався з керуванням і з'їхав у кювет. Водій 1996 року народження, жителька Львова, травмована. Її госпіталізували у Теребовлянську районну лікарню. В автомобілі була дитина 2011 року народження. Вона загинула. О 19:10 біля села Настасів на місці ДТП загинув житель села Лучка Тернопільського району 1991 року народження. Він був за кермом автомобіля, не впорався з керуванням і в'їхав у дерево. О 19:15 трапилась аварія поблизу села Рукомиш Бучацького району. Зіткнулись два автомобілі – «Опель» і «ВАЗ-2107». Водій «Опеля» травмований. Водій та пасажир автомобіля «ВАЗ-2107» загинули. Вони були жителями міста Бучач 2001 і 1997 років народження, повідомив оперативний черговий обласного управління цивільного захисту населення Євген Іськів. І 150 дітей з Донецької області, які святкували Великдень на Тернопільщині, сьогодні їдуть додому, розповів завідувач відділу обласного центру туризму Чнівської молоді Михайло Фалінський. Це діти віком від 12 до 16 років. Сьогодні їм влаштували екскурсію Тернополем і розваги в Подолянах. Впродовж 4 днів вони жили у сім'ях у Бучацькому, Заліщицькому, Лановецькому, Збаразькому, Кременецькому і Зборівському районах, а також у Козлівській об'єднаній територіальній громаді. Так їх зустрічали у Тернополі 26 квітня. Світильника там залишаємо. Час. Приємного відпочинку та вражень. Впродовж року і вже в третій раз. Участвую в цьому конкурсі третій рік. Мені дуже подобається. Я приїхала з села Юрівки, це на Азовщині, біля Азовського моря. Мені дуже подобається це місто, та мені здається, що якщо ми більше пізнаємо Тернопіль, будемо так приїжджати без конкурсу цього. 29 числа міграду теж запросили до міста Тернополя, де в них цілий день буде організована програма, екскурсія по місту Тернополя. Звичайно, ми зможемо їм показати перлину, можна сказати, нашого Тернополя. Це наш Тернопільський замок, музей політв'язнів репресованих. От, щоб вони познайомилися із такою ще не тільки сторінкою релігії, а ще сторінку історії нашого народу за боротьбу та незалежність нашої держави. На програму обміну, за якою діти приїжджають на свята на Тернопільщину, цього року виділили 40 тисяч гривень з обласного бюджету, розповів Михайло Фалінський. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам гарного завершення цього вечора. Наші новини ви можете переглядати на сторінці у Facebook UA Тернопіль та на одноіменній сторінці у YouTube. Також заходьте на наш сайт. До нових зустрічей!